Під час вчорашніх вибухів на складі окупантів у тимчасово окупованому Криму вигоріло до 15 тисяч тонн боєприпасів. Цього вистачило на тиждень-півтора обстрілів півдня України, переконані військові експерти. Чи знайшли агресори винного у знищенні великого арсеналу і де ще напередодні палало в Криму в нашому наступному репортажі? Детонация боеприпасов на складе военного назначения под Джанкоем прекратилась. Таке повідомлення нині вранці о 10:17 опублікували пропагандистські ЗМІ. Вибухало у тимчасово окупованому Криму більше доби. На неділю, а то й півтори, російські війська в районі Херсона, Мелітополя, Бердянська остануться без підпитки, без резервів БК доволі таки мощного. Детонувати почало у районі Майського та Азовського. Це два села у Джанкойському районі Криму, відстань між якими лише з кілометр, розповідає Рефат Чубаров, голова Межлісу кримсько-татарського народу. Біля Майського є старі вже закинуті ферми, там колись був тваринницький комплекс. І от в цих фермах росіяни, окупанти створили велику, дуже великий склад боєприпасів. Військовий експерт Роман Світан додає, це не просто склад боєприпасів. Джанкой – серйозний залізничний вузол окупантів, боєкомплекти з якого їхали аж на три напрямки. Через Джанкой на Армянськ і далі на Херсон, на северо-восток через Чангар на Мелітополь і на юго-запад на Сімферополь і Севастополь. Світан каже, за його оцінкою, у хабі було від 10 до 15 тисяч тонн боєприпасів. Бахкало так, що окупантам довелося евакуювати кілька тисяч людей у радіусі 5 кілометрів. Загарбники повідомили про двох постраждалих. Від вибухів на складі загорілася електрична підстанція і пошкодило залізничний вузол. Ось як події в Криму прокоментував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Операція «Демілітаризація» у ювелірному стилі ЗСУ продовжиться до повної деокупації українських територій. Наші воїни – кращі спонсори гарного настрою. Крим – це Україна. Відповідальності за ці події ЗСУ на себе, до слова, не беруть. У Росії ж джанкойську бавовну, якій встигли охрестити в соцмережах українці, визнають диверсією. Міноборони Росії про Джанкой. Утром 16 августа в результате диверсии пострадал склад военного назначения в районе населенного пункта Джанкой. Не встигли агресори оговтатися від подій на складі боєприпасів, вибухнуло на території військової авіабази в тому ж Криму, але вже в Гвардійському. Це біля Сімферополя. По інформації істочника «Комерсант», воєнні відомства і правоохоронительні органи перевіряють версію з атакою малим безпілотним літательним апаратом на склад боєприпасів. Христо Грозів, глава Белінгкет, це спільнота журналістів-розслідувачів, повідомив, що там було 24 літаки військово-морського флоту Росії. Рефат Чубаров розповідає, останні події в Криму дуже налякали окупантів. Є обшуки в домах людей, є заклики серед таких відвертих російських пропагандистів, щоб перепровіряли всіх кримських татар, українців. Це правда, вони закликають до цього місцеву окупаційну владу. Тим часом росіяни з тимчасово окупованого півострова масово виїжджають. Пропагандистські ЗМІ пишуть про рекордні черги на Кримському мосту. Наталія Нечай, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».